Ми знають, що люблять їхні діти. Ніжний молочний шоколад з молочною начинкою. Kinder Шоколад – солодкий спосіб висловити любов. Акція з нагоди 50-річчя Kinder. Насилай промо-обгортки Kinder та отримуй круті подарунки. А ще отримай шанс здійснити свою заповітну мрію разом з Kinder. Деталі на сайті. Заходь на роботу.ua з мобільного. На тебе чекають провідні роботодавці країни, актуальні вакансії та конкурентні зарплати. Розмісти резюме на роботу.ua. Пам'ятайте, що навіть маленький кашлик – не іграшка. З першого дня кашлю приймайте АЦЦ. Всього одна таблетка на день розріджує та виводить мокротиння з легенів, допомагаючи швидко позбутися кашлю. АЦЦ. З першого дня кашлю – продукція компанії «Сандоз». Розпочніть завтра, вже сьогодні. Нові автомобілі BMW X1 від 995 тисяч гривень. Та спеціальні умови кредитування зі ставкою в 0,01% річних по гривні на 2 роки. Детальніше на BMW.ua та в салонах офіційних дилерів BMW в Україні. Це твій шеф-бургер KFC зі свіжими овочами та соковитою курочкою. Просто ми не готуємо наш шеф-бургер, поки ви його не замовите. Твій шеф-бургер з картоплею фрі і напоєм за 69 гривень. Свіжий момент. Знайомся. Новий тік-так «Малина та журавлина». Тік-так. Прояви себе. Ти за мобільний платиш? А якщо підключиш домашній інтернет, це все буде за півціни. І телебачення у подарунок. Вигідно все разом. Підключайте мобільний зв'язок і домашній інтернет за півціни. Телебачення у подарунок. «Київстар». Просто ділитися найкраще. Я не підвищую тон! Відчуваєш, що ти на межі? Гліцисет – антистресовий препарат, що активізує природні механізми боротьби зі стресом. Гліцисет заспокоює, підвищує розумову працездатність, нормалізує сон. Гліцисет – стрес долає, спокій повертає. Від Артаріум. Гедерин Плющ дієво усуває ознаки сухого та вологого кашлю. Гедерин Плющ – спільне рішення для сухого та вологого кашлю. Турбує цистит? Урохолум – лікування та профілактика хвороб нирок. Урохолум – сила природи для ваших нирок. Не прогав. Розпочинаємо розслідування. Де в Україні відпочити активно? Платять тисячі доларів, щоб побачити... І не тільки. Набратись незвичайних вражень. Подібно на романтику. І все це за малі гроші. За всю поїздку я витратив 750 гривень. Ого, нічого собі економія. Дешево та сердито. Вівторок о 19:00. Для зайчиків. Для рибочок. Розетка. Кохані будуть у захваті.